серед постійної напруги. Нехай спорт підтримає тебе. Село на лінії вогню, яке ворог практично знищив у Новоселівці під Черніговом після відступу росіян 2022-го, не залишилося жодного вцілілого будинку. За два роки село потрохи ожило. Кореспонденти фактів упродовж цього часу спостерігали, як відбудовується цей населений пункт. Що вдалося зробити, а що – ні, розповідає Ольга Читайло. Заходьте, будь ласка. Ігор запрошує у свою відбудовану хату. Прихожа, от, ще. Нема шкафів, нема нічого. Ми говоримо буквально за день після його новосілля. Чоловіка переповнюють емоції. Каже, не вірив, що це можливо. Два роки тому, коли росіяни відступили від Новоселівки, його дім був таким. Після влучання ворожого снаряду залишився лише фундамент і сходи, які вели в нікуди. На щастя, родина на той час евакуювалася. Це перше фото 5 квітня, це коли ми змогли сюди дійти. Допомогли відбудувати дім Ігорю волонтери фондів «Бо зможемо» та «Дах Чернігів». Місцевий фотограф Андрій Олексієнко спершу зробив фотопроект, щоб допомогти кільком постраждалим родинам. Потім проект переріс в системну роботу, бо допомоги, як виявилося, потребувало і потребує усе село. А хто крім нас? Новоселівка під Черніговом була лінією фронту у 2022-му. Її буквально стерли. Ці кадри факти знімали два роки тому, як тільки росіяни відступили. Людей практично немає, як і будинків. Як тільки це стало можливо, почали відбудову. Ось це вже літо того ж таки 22-го. На вулицях толоки господарі разом з волонтерами розбирають завали. Наступний етап – швидкі ремонти, щоб заселилися ті, у кого будинки не повністю зруйновані. Навіть під час блекаутів робота не зупинялася. Під звуки генераторів волонтери працювали. Багато ще роботи? Роботи вистачить усім. І ось ми знову їдемо Новоселівкою. Сліди війни вдалося частково замаскувати. На місці старих повиростали нові будинки. Ось цей ще добудовують. Ми починали тут, коли ще були руїни, тобто заїхали, розгрібали завали. Багато дуже було цегли побито, ну, від будинку нічого не залишилось. Серед волонтерів професійних будівельників мало. Кажуть, кожен береться за те, що вміє найкраще, працюють у свій вільний час. Це допомога людям, воно приносить якісь моральне задоволення. Коли ти бачиш, як відновлюється будинок. Новоселівку відновлюють багато фондів, розповідає Андрій Олексієнко. Але роботи ще дуже багато. Це тільки зовні здається, що село ожило. Чимало відбудованих осель порожні, бо на облаштування людям, які втратили все, не вистачає коштів. Воно зализує рани. Якщо порівняти, як порвався якийсь одяг, а нового купити нема змоги, тому роблять латки. І воно так виглядає. Не презентабельно, але щось вже більш-менш не диряве. Ну, ось так от і Новоселівка, да й взагалі так обробується. Волонтери кажуть, розуміють, що не можуть відновити все. Тут потрібна і участь держави. Вони ж свою роботу припиняти не будуть. Плани у нас не більше, далі, вище, а показати людям, що так потрібно. От, це раз. І друге, ми це будемо показувати до тих пір, поки будемо існувати. Тим часом Ігор чекає усіх, хто допоміг йому повернути дім у своїй новій просторі вітальні. Тепер дуже велика сім'я у нас, більше 100 людей, мабуть. Ольга Читайло та Максим Костенко, Факти, ICTV, Єдині новини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.